розпочали апробацію і допрацювання пілотного проєкту, яким стала концепція меморіального музею пам'яті жертв Бабиного Яру, була підтримана активно Міністерством культури. Для держави є важливим унормувати або ж дійсно привести в один концепт меморіалізації Бабиного Яру, тому що, ви знаєте, тривалий час після однієї з найбільших трагедій, яку зазнала минулого століття на теренах української землі представники різної національності, євреї, і роми, і українці, і росіяни, і багато інших, саме в частині Бабиного Яру від рук нацистської страшної машини, яка тривалий час замовчувалася, перекручувалася, з'являлися ті чи інші пам'ятки на Дорогожицькому некрополі, але разом з тим тривалий час сам парк, як його тоді називали, він залишався в закинутому стані. І буквально в останніх 3 роки, саме коли ми почали працювати над вшануванням 75-х роковин трагедії Бабиного Яру, ми почали дуже швидкими темпами перетворювати це закинуте місце, в якому були часті випадки вандалізму і біля мінори, і в принципі в сакральне місце пам'яті. Саме в 16-17 роках з'явилася алея скорботи, алея праведників, впорядкувалося місце пам'яті дітям жертв Бабиного Яру, з'явилася і була перевезена і перенесена кибітка як пам'ять загиблим ромам. Була приведена в порядок мінора і встановлене посилене відеоспостереження, охорона і світлові і освітлення в цілому у цьому місці. Була повернута з приватних рук будівля управління колишнього цвинтару єврейського Мельникова, колишня Мельникова 44, в державні руки, де зараз розпочалася реставрація і робота над музеєм Бабиного Яру. Ви знаєте, що обговорюється питання і створення комплексу, центру чи українського музею Голокосту. І, власне, ми звернулися до Інституту історії Національної академії наук України для того, щоб фахова група опрацювала концепт і наратив в загальної концепції цього сакрального місця. Є вже представлення на сайті Інституту історії для широкого обговорення. Ми повинні думати про комплексний підхід опрацювання цього сакрального місця для кожного українця, для будь-якої людини, яка має серце, яка розуміє, що пам'ять за такою невеликою трагедією повинна не просто зберігатися, а вона повинна обговорюватися для того, щоб подібне ніколи в світі більше не повторилося.